все є, можна завойовувати і в 30, і в 15. Ви навчалися в Америці, 6 років там прожили. Завжди, якщо чесно, тягнуло додому. Нема нічого, що не можна пройти. Тому проходимо все, йдемо далі. Вам подобається ця справа? Дуже подобається, займаюся цим кожен день тут. Руки з правильного місця ростуть. І що прям нічого такого не було, за що можна було би зачепитися? Хто ж вам скаже? Я завжди таким був, завжди країну представляв на всіх змаганнях. Суперник перший – це ти. Якщо ти робиш своє на воді, то буде результат. У мене було буквально пару місяців підготуватись. Потім поїхав і виграв всесвітні ігри. Я дуже полюбляю бокс, бойові мистецтва. Можна сказати, що бокс – це моє хобі. Це мій дім, тут моя сім'я, і ми готові здаватись і віддавати те, що ми маємо. Усім привіт! Це програма «Український характер». І сьогодні ми дізнаємося, як тренується, живе і працює заслужений майстер спорту України, чемпіон 2022 року з воднолижного спорту Данило Фільченко. Данило Фільченко народився 17 вересня 1998 року у місті Дніпро. За фахом бакалавр управління будівництвом. Заслужений майстер спорту, чемпіон світу до 17 та 21 року з воднолижного спорту. Встановив світовий рекорд зі стрибків з трампліну. Має дівчину. Продовжує сімейну справу з виробництва меблів. Хобі – бокс. Добрий день! Добрий привіт. День. Добрий. Я Юля. Привіт. Це Каміла. Каміла, дуже приємно. Данило, розкажіть, чим ви тут займаєтесь, як справи? І сьогодні субота, гарний день. Це відпочинок для вас чи робота? Зараз субота, як завжди, тренування на нашій воднолижній базі. Прийшла моя дівчина, вона завжди у суботу приходить. Так ми, виходить, не дарма сьогодні приїхали. Покажете, де ви так, зараз звісно. Тренуєтесь? Пішли. Це наша воднолижна база, де тренуються діти і я також. Своєрідний рай на воді. Каміла, а тут на воді як? Як в раю? Так, як в раю. Хочеться посидіти, подивитися? Чи хочеться також поплавати разом хочу з Данилом? Поплавати, але чи холодно для мене? Да, холодно. Ти не звик, а я ні. Угу. Ще костюм треба, гідрокостюм. Буде холодно, якщо без гідрокостюма, тому що тренувальний процес на воді – це десь мінімум 15 хвилин. І ти завжди падаєш, завжди у воді, і тобі буде дуже-дуже холодно. Каміла, а ти стояла вже на лижах? Так, стояла. Да. Подобається тобі? Дуже. Я вже чекаю тепло, щоб спробувати ще раз. Так, може, ти теж будеш спортсменкою, разом з Данилом будете виходити у парних змаганнях? Я можу. Немає, але можемо спробувати і розпочати. Не дивно, що ця дівчина одразу сподобалася спортсменові. Данило її ще нікому не показував, але нам пощастило з нею поспілкуватися. Як ви познайомились з Данилом? Ми познайомились у Інстаграмі. Данило мені дуже наполегливо писав гарні слова, тому це мене вразило. Після першої зустрічі я зрозуміла, що він серйозний хлопець. Я навчаюся у медичному коледжі і паралельно у університеті готельно-ресторанного бізнесу і туризму. Хочу вищу медичну освіту. Які цінності для вас важливі і чи співпадають вони з цінностями Данила? Цінності співпадають. Для мене важлива його родина, для нього важлива моя. Всі свята ми разом збираємось, це обов'язково. Як ви бачите його у спорті тоді, коли ви не будете поруч? Раз у півроку мінімум на місяць Данило виїжджає тренуватись. Ми завжди на зв'язку, спілкуємось, я його підтримую. Ми потрапили на яскраве і видовищне тренування спортсмена. Але що б ви не робили, усе починається з руханки. Розминка – це дуже важливий момент перед тренуванням. Розігріти свої м'язи, підготувати тіло до такого великого навантаження, коли ти вже на воді. Чи були у вас травми? Так, була в мене така дуже велика одна травма, в мене був відрив біцепсу. Ого. Так. Як це сталося?
Це сталося на воді, я їхав слалом. Це один з трьох видів воднолижного спорту. І в мене рука потрапила до рукоятки, катер потягнув і відірвався в мене біцепс. Ось тому в мене є операція, тут в мене є великий шрам. Це був такий важкий час в моєму спортивному житті. Коли вам було важко відновлюватися, ви, мабуть, розуміли, що можете і не повернутися до спорту. Які були думки? Чим би ви займалися, окрім спорту? Навіть не було думок, що я не повернуся. Я знав, що я пройду реабілітацію. Я дуже багато робив для цього. І повернувся я за 6 місяців. Коли відірвався біцепс, права рука, треба було вчитись писати там лівою, все робити лівою. Хто біля вас в той момент, коли у вас травма? Як завжди. Це сім'я, батьки, дівчина. Ніхто від мене не відмовляється, коли є травма. Всі поруч. Батьки навчили Данила відповідально ставитися до обраної справи, а талант та працьовитість дали свої результати. Виходить, що ваші батьки так постаралися, щоб ви знайшли цей вид спорту і почали займатися водними лижами. Мій воднолижний шлях почався, коли мені було 9 років. Прийшли до моєї школи тренери на той час з воднолижного клубу. Мої батьки мене віддали на водні лижі. Так і почалося. Ви ніколи не думали, що цей вид спорту можна видозмінити, що можна щось додати своє? Адже я бачила, що у вас вже дозволяють використовувати щось власне, якісь елементи цікаві. Елементи, так, до елементів дуже багато, і спорт завжди йде далі, вперед. Була одна, можна сказати, фігура, це сальто 722 обороти. Хотілося б її зробити, і це буде така перша фігура в історії, яку ще не робили. Можливо, колись зроблю. Ви себе зараз відчуваєте сильним на піку своєї спортивної вершини, чи ні? Чи все ще не доросли? Важко сказати, тому що наш вид спорту такий дуже довговічний. Деякі спортсмени досягають піку і досягають найкращих результатів, коли тобі там 30 років, 35 навіть. Саме головне – це залишатись у здоровому стані, щоб поменше було травм, тоді все можливо. Ви навчалися в Америці, 6 років там прожили, але ж повернулися назад до України. Да. Чи не хотіли там залишитись? Був момент, коли хотів там залишитись, коли там вивчався, потім працював. Але завжди, якщо чесно, тягнуло додому. Завжди. Коли був там, всім розповідав, наскільки Україна – це найкраща країна. Я завжди таким був, завжди країну представляв на всіх змаганнях. Повернувся у 2021 році. І тут війна. І як вплинула війна на ваше самопочуття, на заняття спортом, на думки? Спочатку було страшно, потім звикли і почали допомагати, чим могли. Я організував благодійний фонд, і ми волонтерили, допомагали, і зараз підтримуємо хлопців. Ми притягнули багато автівок з Європи до військових, дрони, все, що було потрібно. Не було такої думки, ось там був в Америці, чому не залишився, якщо б знав. Такого не було. Це мій дім, тут моя сім'я, і ми не готові там здаватись і віддавати те, що ми маємо. Де б ти не був, представляти Україну, виборювати першість і відчувати себе потрібним тим, хто за тебе по-справжньому вболіває. Тренери були мотивовані, і вони хотіли з тебе зробити чемпіона. Коли ви вже на змаганні, чи не боїтеся ви схибити? Була в мене така поразка, яку я запам'ятав на все життя. Це було тут, чемпіонат Європи у 2011 році. Я підготувався, я був найкращий в першому раунді, я був перший. В фіналі я відчув дуже багато стресу і давління. А чому? Що давило? Це, давило те, що на тебе дивиться усі, це від тебе щось очікують. Я знаю, що це мій стадіон. Сиділи з моїм батьком та тренером на той час, Максимом, і ми так дивилися на годинник, як він тікав. Тих-тих, і ми так, як це? Я впав просто від нервів. Тому що я робив цю програму весь сезон, але зі стресом не зміг впоратися. Цього року так. Виїзд. І так. Це дуже відповідально.
Чи готовий Данило Фільченко? Щоб бути готовим, треба тренуватись. Тому я тренуюся і намагаюся їхати на змагання. Тому що є проблеми з виїздом, з фінансуванням зараз. Куди планується поїздка? Це або Іспанія, або Італія. Міжнародний турнір. Потім кінець липня вже такий турнір більш важливий, там, де будуть топові атлети, з якими я буду змагатися в Австрії. І потім початок серпня – це чемпіонат Європи в Франції. Ще ви розповідали, що спорт – це і хобі, наче і робота, але є ще і інша справа, якою ви хочете займатися. Це буде вже ваша справа життя? Подивимось, справа – це життя або ні. Але зараз так займаюся. Є столярна майстерня, це наш сімейний бізнес, один з напрямків, котрим я займаюся конкретно. Це меблеве виробництво. Ми знаходимося на виробництві меблів. Саме тут Данило Фільченко продовжує справу своєї родини. Кожного дня я тут, на нашому виробництві, столярна майстерня. А що більше подобається, спорт чи все ж виробництво? Подобається і те, подобається баланс в житті. Всі меблі ваші, вашого виробництва вдома? Ну, не всі нашого виробництва ще, але прагнемо до цього. А ви вмієте щось робити на станках? Можу, якщо треба, можу. Не так професійно, як всі наші майстри, немає такого досвіду, але якщо треба, можу. Звісно. Руки з правильного місця ростуть. Виробництво – це взагалі своя атмосфера. Так. Там, де щось нарізають, склеюють. Напевно, всі, хто займається меблями або будівництвом, всім подобається сам процес. А що ви внесли сюди? Ось з вашим приходом, з появою на виробництві Данила Фільченка, що змінилося? Не знаю. Це треба, напевно, спитати у хлопців. Що змінилося? Та не треба, кажіть, як є. Новий станок появився, я вам скажу, італійський, форматно-розкрійний. Не то, щоб що я додавив, а нікого ми не втратили з моєю появою. Це теж дуже важливо, щоб всі люди залишилися тут. Це означає, що, напевно, їм подобається співпрацювати зі мною. Ви вимогливий? Власник. Щоб якісно було зроблено, звісно, треба бути вимогливим. Ми щось робимо не на один рік, це меблі майже назавжди. І тому вимагаю, щоб була якість. А перевіряєте? Ну, дивитесь, ну, звісно, що... Завжди дивлюсь до початку в процесі, в процесі монтажу. Завжди, звісно. Mm-hmm. Це наша малярна камера фарбування, це фініш. І увесь процес виробництва, я тут, я за цим слідкую. А як ви знаходите час на це все? В тренувальному процесі це дуже важливо мати дисципліну і виконувати усі елементи, їздити на змагання. Люди переважно нічим іншим не займаються, окрім спорту. А ви так встигли балансувати? Ну, знаєте, дуже багато людей, хто балансує. Вставати треба зранку. О котрій? Пораніше. Ну, по-різному, 6:30, 7 ранку. А лягати скільки? Лягаю десь о 10, о 10, 11 вже у ліжку. Щоб все встигати, треба і висипатись, тому... Ви собі побудували режим, графік? Обов'язково зранку це перше діло – це тренування. Якщо я потренувався, я знаю, що вже щось зробив зранку, і потім їду, працюю, і під кінець дня їду ще на тренування. Починаю день тренування, закінчую день тренування. Ваш секрет успіху? Не знаю, можна сказати, чи я вже успішний. Працювати треба. Секрет чи не секрет, а намагаюся робити все будь-коли і будь-де. Приборкати стихію і навчитись володіти собою. У цьому виді спорту є можливість для розвитку у будь-якому віці. Все є, можна завойовувати і в 30, і в 15. Зараз вже категорія в мене опен. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу, всесвітні ігри. Коли почалася війна, я думав, що вся кар'єра закінчилася, будемо якось виживати. Але потім Міністерство спорту України сказало, що ми можемо тебе відправити. Я погодився та, звісно, поїхав тренуватись до Європи. У мене було буквально пару місяців підготуватись. Я тренувався кожен день дуже багато. І потім поїхав і виграв всесвітні ігри. Круто, і взагалі. Потім, так, і потім за це мені дали заслуженого майстра спорту України. Які є у вас принципи життя, коли маєте вибір
між совістю, наприклад, і якимись речами? Що вибираєте? Борець за справедливість, знаєте, завжди. Я в спорті завжди сварюся з суддями, коли відчуваю, що трапляється якась несправедливість. На першому місці це, ну, для мене сім'я та відносини з моїми батьками. Ким працює мама? Що робить тато? Як вони вас виховували, що ви стали такі, ну, майже ідеальні? Мама моя, вона була завжди вдома з нами, не працювала і виховувала нас. Батько в мене дуже такий стійкий, жорсткий. Він завжди був такий стержень у нашої сім'ї. У мене є щось від тата, щось від мами. Мама моя, її батько з Грузії, тому в мене є трохи грузинської крові. Також, а батько мій єврей, тому є трохи єврейської крові. А хто ще, братики, сестрички, хто у вас? Я ще брат, старший брат, Микита його звуть. Дуже в нас добрі відносини, ми працюємо разом. Данило, скажіть, будь ласка, чи були труднощі на спортивному шляху і як ви їх долали? Труднощі, на які не маємо впливу, це GPS-сигнал, коли не працює, катери не працюють, як нам треба для нормального тренувального процесу. Але немає нічого, що не можна пройти. Йдемо далі. А звідки така наполегливість? Напевно, це від батьків, та й просто розумію, що щоб бути успішним, щось досягати, то треба бути наполегливим. Ніколи не здаватися, йти вперед. Ну, це просто, я це розумію і знаю. Скільки маєте медалей? Які вже є нагороди, які для вас найважливіші? Медалей дуже багато, тому я не можу сказати кількість. 100-200. Напевно, десь 200, не знаю. Не знаю, ну, багато, ну так, якщо... Десь мішок, да, мішок назбираємо. Важливі і це всесвітні ігри. Медаль золота та срібна. Також є орден за заслуги 3-го ступеню від президента Володимира Зеленського. Заслужений майстер спорту України, посвідчення. Чемпіонати Європи, чемпіонат світу до 17 я вигравав, чемпіонат світу до 21 я вигравав двічі. Всі медалі дуже важливі і дорожу всіма. Чи можна сказати, що ви найкращий спортсмен в цьому виді спорту? Не можна. Я так не вважаю, що я найкращий. Я не є рекордсменом світу. У мене був рекорд світу в стрибках з трампліну у категорії до 21 року. З трампліну 165 сантиметрів. Мій стрибок на 69,3 метри – це був найдовший стрибок у водних лижах. А взагалі-то дуже рідкісний вид спорту. І в Україні мало людей, які займаються професійно цим видом спорту. А ви ж його обрали. Чому лижі? Чому водні лижі? Ну, тому що коли я пішов, то була віра в мене від складу тренерів, від засновників цього клубу, президента Олексія Мартинова. Була віра і вкладалися дуже великі кошти. В мене, як спортсмена, їздили на збори, змагання. І вони казали моїм батькам, що ваш син буде чемпіоном світу. Казали одразу це. Ваша мрія? Перемога. Що ви не можете терпіти? Зраду. Що найбільше любите? Маму і тата. Люблю маму більше, але татові цього не кажіть. Чим ніколи не поступитись? Сім'єю. Про що шкодуєте? Не шкодую ні про що. Ну, намагаюся не шкодувати, а виправляти. Що ніколи не пробачите? Зраду. Перед чим не стоїте? Перед усім стою. Нема такого. Сьогодні ми познайомилися з мужнім, сильним, талановитим спортсменом, який виводить Україну на найвищий рівень спортивних досягнень.